За приєднання до Дніпропетровщини проголосували майже 2 мільйони жителів Донецької та Луганської областей. Це 69% від всіх опитаних. Такі висновки у Центральній виборчій комісії зробили, підрахувавши 99% бюлетенів. Із машинами, які везли непідраховані бланки, організатори на сьогоднішній день не мають зв'язку. Не обійшлося без конфліктів. На виборчій дільниці у Красноармійську невідомі розтрощили урну та знищили усі бюлетені. Детальніше далі. Через фізичний та моральний тиск допомагати у проведенні референдуму в останню мить відмовилась половина активістів. Це близько 800 чоловік в обох областях. У кількох пунктах з тих самих причин опитування закінчили раніше, ніж планувалось. На Донеччині у 7 населених пунктах про референдум взагалі не було мови. Територія під контролем сепаратистів. Серед них Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка. Працювало стаціонарних 42 пункта і 137 передвіжних мобільних пунктів. Тобто ми хотіли відкрити около 50. У Луганську опитування охопило майже всю територію. Завдяки співпраці активістів референдум провели навіть у контрольованих сепаратистами пунктах, таких як Стаханівськ. Проблеми ж виникли у прикордонних до Росії регіонах. Проблеми у нас були, звісно, з Красним Лучом. Проблеми у нас були з такими містами, як Антрацит. Проблемы были с такими городами, как Брянка. Мы получили большую поддержку от именно представителей Корняков, что очень важно для Луганской и Донецкой областей. Почему? Потому что это все-таки, как говорится, и градообразующее предприятие. Організатори референдуму зізнаються, очікували, що приєднатись до Дніпропетровщини побажають значно менше громадян. Донецька та Луганська області – одні з тих, де регіональний патріотизм вищий за національний. І прояви сепаратизму це ілюструють. Крім того, у східних областях віддають перевагу російським ЗМІ. У таких умовах тягнути не можна, кажуть фахівці. Ми повинні розуміти, що якщо так буде залишатися далі, то ідея сепаратизму починає крепнути. И мы должны с этим что-то делать. Да, через 3 месяца уже ситуация может быть другой. Результати референдуму відправлять до Верховної Ради. Після рішення про зміну територіального розподілу аналогічне опитування проведуть на Дніпропетровщині. Чи підтримують жителі області приєднання Донецького та Луганського регіонів? Якщо громадяни не погодяться, перерозподілу не буде. Соцопроси, которые очень близко идут к тем, которые мы провели на территории Луганской и Донецкой области, на сегодняшний день поддерживают объединение наших трех регионов около 53-55% жителей региона. Это длительный процесс. Я вам скажу, это процедура не одного месяца и не двух месяцев. Эта процедура до 6 месяцев может занять. Що робити з тими регіонами, де референдуму не відбулось, наразі вирішують. Можливо, проведуть повторне локальне опитування. Артем Куля, Євген Хисний, новини 11 каналу.